Новини до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, диктор жестової мови Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. Далі анонс першої частини програми. Порушення санітарно-гігієнічних норм в закладах швидкого харчування Хмельницького виявили працівники міського управління Держпродспоживслужби. Уточнене техніко-економічне обґрунтування з будівництва сміттєпереробного заводу у Хмельницькому вивчатиме робоча група. Срібна призерка чемпіонату Європи з легкої атлетики хмельничанка Марина Бех готується до весілля. Співробітники управління Держпродспоживслужби у місті Хмельницький разом з поліцією сьогодні провели профілактично-роз'яснювальний рейд закладами швидкого харчування обласного центру. Інспекцію проводили у центрі Хмельницького, на Проскурівській і на Львівському шосе. За словами заступника начальника управління Держпродспоживслужби в місті Хмельницький Сергія Качана, у всіх перевірених кіосках були виявлені порушення. Вони стосувалися документації та санітарно-гігієнічних норм. Далі продовжить Ірина Хижа. Співробітники управління Держпродспоживслужби у місті Хмельницькому за участю працівників поліції міста проводять профілактично-роз'яснювальний рейд з закладами швидкого харчування. Держпродспоживслужба міста Хмельницького проводимо рейд з журналістами по фастфудах. У закладі швидкого харчування, що знаходиться на Проскурівській, не виявили усіх необхідних документів. У продавця не було з собою медичної книжки. Вона вдома. Паспорт вдома, це все вдома, бо я не знаю, на що вона мені тут. Хмельничанин Андрій Жук розповідає, що фастфуд купує саме тут. Ну раз тиждень десь купую. Ті, хто повтікали, то вже не довіряю. Це витяг з реєстру платників податків. Ще є реєстр операторів потужності харчових продуктів. Ви не знаєте, що таке є, так? Давайте кажіть нашим словом. Вашим словом. От є передбачено законодавством державна реєстрація. Ви знаєте, почитаєте цю пам'ять. Так, добре, дякую. Тут крім того, що ви мали це зробити, ще передбачена відповідальність. Заклад швидкого харчування, що знаходиться на Львівському шосе, не зареєстрований у Державному реєстрі потужностей операторів ринку, який формує управління Держпродспоживслужби міста Хмельницького, тобто працює неофіційно. Відповідно до статті 25 Закону України про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів, за таке порушення передбачений штраф. Відповідно до цього реєстру ми плануємо і проводимо вже тоді відповідні перевірки планові. Якщо особа до цього реєстру не внесена, вона несе відповідальність порядку 20 тисяч гривень штрафу. Крім того, вона не може здійснювати таку діяльність. За словами Сергія Качана, у закладі також неналежним чином оформлена товарно-транспортна документація та відсутній рукомийник. Ще не запаслися час, у мене тут мало місця, якби я думаю, де його краще поставити. Отак. Обіцяю, він буде. Після проведення рейду заступник начальника управління Держпродспоживслужби у місті Хмельницькому Сергій Качан каже, що у всіх перевірених закладах швидкого харчування виявлені порушення. Практично в 100% виявлені якісь недоліки, такі чи інші. Немає дозвільних документів на здійснення даної діяльності, немає дотримання гігієнічних вимог, немає документів, які підтверджують походження, якість і безпечність тої сировини. Взагалі не дотримується в деяких випадках будь-які елементарні санітарні умови, немає медичних книжків персоналу і таке інше. Дільничий офіцер Хмельницького відділу поліції Михайло Куїч каже, за зафіксовані правопорушення підприємцям загрожує штраф та конфіскація. Ці порушення проявляються у відсутності дозвільної документації, так і санітарної дисципліни. Покарання за такі зазначені види правопорушення становить штраф у розмірі до 34 тисяч гривень з конфіскацією усього приладдя та інструментів. В подальшому, у разі не усунення зазначених сьогодні недоліків, з поліцією будуть взиватися всі передбачені законодавством заходи щодо недопущення вчинення означеного виду правопорушень. За словами начальника управління Держпродспоживслужби у місті Хмельницькому Сергія Качана, до 30 серпня в обласному центрі створять робочу групу, яка планово перевірить решту закладів харчування міста. Ірина Хижа, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр. У стані середньої важкості перебуває 27-річний чоловік, який вчора травмувався у ДТП. Про це повідомив головний лікар Хмельницької обласної лікарні Аркадій Флаксенберг. У чоловіка політравма та переломи кісток, каже медик. Нагадаю, дорожньо-транспортна пригода сталася вчора, 14 серпня, близько 17 години на вулиці Волочиській у Хмельницькому. 29-річний чоловік, керуючи мотоциклом, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся із автомобілем. У результаті ДТП водій мотоциклу та його пасажир отримали політравми. Їх доправили до Хмельницької обласної лікарні. Від отриманих травм водій мотоциклу помер у медзакладі.
Ви дивитеся новини, про що йтиметься в їх другій частині, дивіться далі в анонсі. Уточнене техніко-економічне обґрунтування з будівництва сміттєпереробного заводу в Хмельницькому вивчатиме робоча група. Паві та Павичу, які 2 тижні тому оселилися в Хмельницькому зоокутку, обрали імена шляхом жеребкування. Срібна призерка чемпіонату Європи з легкої атлетики хмельничанка Марина Бех готується до весілля. Завершено уточнення техніко-економічного обґрунтування з будівництва сміттєпереробного заводу в Хмельницькому. З міського бюджету на це виділили 294 тисячі гривень. Технічну документацію розробляв Київський науково-дослідний та конструкторсько-технологічний інститут міського господарства. Про це повідомив радник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Які наступні кроки з будівництва сміттєпереробного заводу плануються у Хмельницькому, дивіться в сюжеті Наталі Сідової. Уточнене техніко-економічне обґрунтування з будівництва сміттєпереробного заводу у Хмельницькому вивчатиме робоча група. До її складу входять представники різних структурних підрозділів Хмельницької міської ради. Після ознайомлення з техніко-економічним обґрунтуванням робоча група надасть свої рекомендації, яким саме має бути сміттєпереробний завод у Хмельницькому. Техніко-економічне обґрунтування нам покаже дуже багато тих речей, які потрібні для заводу, і покаже багато речей, і яка ділянка потрібна, і покаже, які кошти потрібно для будівництва такого заводу, і покаже, яку технологію потрібно правильно обрати для сміття якраз міста Хмельницького. Ми пропонували для аналізу 3 варіанти переробки відходів, тобто це буде механічна переробка, також буде варіанти, або це буде ручне сортування, або це буде автоматичне. Автоматичне сортування, відповідно, вимагає такої досить плідної роботи з населенням, для того, щоб вже сортування відбувалося також мешканцями в домівках своїх власних. Техніко-економічному обґрунтуванню передавало вивчення питання з будівництва сміттєпереробного заводу у робочій групі, каже заступник начальника управління з питань екології та контролю за благоустроєм Хмельницької міськради Інна Куцька. Дійсно, треба було і морфологію зробити, треба було і визначити кількість цих побутових відходів, і визначити, що для нашого міста краще, який саме сміттєпереробний завод. Тому і прийнято було рішення, що спочатку зробити техніко-економічне обґрунтування, а надалі вже проєктно-кошторисну документацію. З місцем розташування сміттєпереробного заводу не визначились, каже радник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Місця остаточно немає, розглядається кілька варіантів зведення заводу, і якраз після оприлюднення результатів техніко-економічного обґрунтування ми зможемо чітко знати, яка з запропонованих ділянок, які ми розглядаємо, найкраще підходить для заводу. По землі бажано, щоб він був біля діючого полігону твердих побутових відходів, тому зараз, в принципі, ми займаємося пошуком ділянки, яка би дозволила розташувати завод. Ось коли ми визначимося з технологією, можна буде більш детально сказати про земельну ділянку. За чий кошт будуватиметься сміттєпереробний завод, начальник управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Новодон не каже. Через тиждень міський голова зможе вже точно сказати наших партнерів, яким чином будемо проводити фінансування, чи міським бюджетом, чи це буде дійсно комплексне таке рішення. Скоріш за все, це буде і залучення коштів з фінансово-кредитних організацій, і кошти міського бюджету. Просто ми поки що не розглядаємо варіант залучення інвестора. По термінах окупності дуже гарно було б вийти на термін окупності 10-15 років. Хмельницький полігон твердих побутових відходів переповнений, тому у Хмельницькому вже давно повинні були збудувати сміттєпереробний завод, каже голова обласної організації Українського товариства охорони природи Юрій Резніков. Перезрів, це питання вже, яке перезріло, кажуть, це рішення потрібно на вчора. Добре, що сьогодні все-таки міська рада взялася за вирішення цієї проблеми конкретно, і ми бачимо, що вже є рішення, вже є якась конкретний перший початок проєктної документації на цю тему. Техніко-економічне обґрунтування, коротка назва ТЕО, це дуже важливий крок. Це вже крок веде до офіційних відносин в плані того вирішення якоїсь конкретної проблеми, тобто ми сьогодні говоримо про сміття. Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Марта та Мартин – такі імена сьогодні отримали Пава та Павича у Хмельницькому зоокутку. Вони, нагадаю, з'явилися тут 2 тижні тому. За словами виконуючого обов'язки директора комунального підприємства «Парки і сквери міста Хмельницького» Олександра Боднарчука, птахів потрібно було назвати.
Тому вирішили провести конкурс серед відвідувачів зоокутка. Участь у ньому взяли майже сотня візитерів. Подробиці далі в сюжеті. Це Пава Марта та Павич Мартин. Такі імена птахи сьогодні отримали шляхом жеребкування. Переможницею стала 8-річна Ірина Баранова. Ми гуляли у парку і побачили, що проходить конкурс, і вирішили взяти участь. Я спочатку запропонувала іменно такі імена Мартина і Мартин. Мені такі імена подобаються. Я хотіла перемогти, і я перемогла, і я думаю, що назвуть їх так. У подарунок дівчина отримала черепаху, яку сама і обрала. Оця? Да. Опа! Ірина Баранова – одна із трьох фіналістів конкурсу, який 11 днів тривав для відвідувачів Хмельницького зоокутка. Небезпосередньо ми, адміністрація, мали вибрати ім'я для Пави і Павича, для нових звірів, які з'явилися в нас зоокуточку. А саме ті, хто найчастіше сюди приходить, не працює, а приходить, відвідує, дивиться на них. Я, на нашу думку, це було б приємно для них, навіть для самих відвідувачів зоокуточка. Конкурс проводився з початку серпня, а саме з 2 серпня по 12 серпня. За 11 днів надійшло майже сотню пропозицій з прізвиськами для птахів. Цікаві такі імена, ми їх вибрали до визначення переможця. Наприклад, це була Афіна, це була Сапфір. Це були Цезар і Клеопатра. Різні були імена, взагалі дуже-дуже цікаві. Нагадаю, Пава та Павич у Хмельницькому зоокутку у парку імені Чекмана з'явились 2 тижні тому. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Після чемпіонату Європи з легкої атлетики в Берліні його срібна призерка, хмельницька стрибунка в довжину Марина Бех, поїхала до Рівного. Де живе її наречений, триразовий чемпіон Європи з плавання Михайло Романчук. Подробиці далі в сюжеті. Привіт. О, гості. Тут живе триразовий чемпіон Європи та призер чемпіонату світу з плавання Михайло Романчук. Це, так сказати, моя прелість. Я отримав її після того, як виграв юнацьку олімпіаду. Це було в 2014 році. Уже на Новий рік я зробив таке новоселье, так би мовити. І, звичайно, що якби не ця квартира, то, можливо, би мене в Рівному зараз могло би і не бути. Зараз тут Михайло Романчук живе разом із нареченою, легкоатлеткою та срібною призеркою чемпіонату Європи в Берліні у стрибках в довжину Мариною Бех, яка, окрім успіхів у спорті, захоплюється мистецтвом. У неї весь дім в Хмельницькому заставлений повністю її картинами, тобто вона дуже любить малювати. А якось я півтора року, не рік, її вговорював, що вона мені щось намалювала. І якось вона потрапила в інтернеті на таку от цю картину. Так, картинку чисто. Да. Кажу, ну, ти зможеш її намалювати. Вона мені, ні, вона дуже тяжка. Кажу, давай, малюй. Ну, і отак от вона вийшла така, вона прям душевна. Бувають там люди, кажуть, ти сядь і намалюй. Воно так не буде, сядь і намалюй. Воно має припасти до душі, і ти маєш дійсно загорітися цим. І от прийшло натхнення, та хвилина. От цілий рік в мене було. Цілий рік я їй казав, сядь намалюй. Час потрібен. Разом із картиною нареченою та пальмою на ім'я Марта, яку подарувала мама, найцінніші реліквії рівненської квартири Михайла Романчука – це нагороди. Це мені подарували таку діти зі школи, з ДЮСШ-2. Вони мені такі, Архангел Михаїл, треба її повісити, поки руки ще не доходять. Найціннішою серед міжнародних спортивних нагород Михайло називає срібло чемпіонату світу в Будапешті. Це не перша моя медаль на дорослому рівні, але я вважаю, що це одна із основних. Тому що це все-таки був чемпіонат світу серед дорослих. Це був для мене великим поштовхом після Олімпіади. І завдяки цій медалі, можна сказати, що в мене з'являються оці медалі. Зараз у Михайла Романчука період міжсезоння. Це час, проведений із рідними, і приємні клопоти, пов'язані з підготовкою до весілля. І навіть зараз атлет живе в режимі дворазових тренувань. Поза спортом я поки що себе, якби, не можу сказати, що я поки що себе бачу поза спортом, тому що спорт – це є моє життя. Якщо забрати спорт з мого життя, ну це буде не я.
Тобто все, що я зараз маю, це тільки завдяки спорту. Ярослава Антошевська, Роман Свіріда, Павло Ільчук. Новини Поділля Центр. Це всі новини випуску. Дякуємо, що були з нами.